Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Я вітаю вас. 13 година в Києві до 6 вечора. В марафоні канали ICTV та СТБ. В нашому об'єктиві «Війна». Внаслідок потужної нічної атаки шахедів на Київ загинув 41-річний чоловік, уродженець Чернігівщини. Ще один чоловік та жінка дістали поранення, їх обох госпіталізували. Ворог тероризував столицю понад 5 годин. Це вже 14-та атака на Київ від початку травня. Усі скеровані на столицю дрони, а їх було понад 40, збили, але їхні шматки пошкодили кілька будівель та автомобілів. І, як ми показували раніше, руйнування навіть від уламків масштабні. Детальніше про нічну атаку нам розкаже Ксенія Павлишин, яка перебуває на одному з місць падіння уламків. Я вітаю вас, Ксенія. Розкажіть, будь ласка, в якому саме районі Києва ви знаходитеся і що вам вдалося дізнатися нового? Вітаю, Олено. Зараз ми перебуваємо у Печерському районі. У багатоповерхівку поцілив, у багатоповерхівку, що позаду мене, поцілили уламки від ворожого дрона типу «Шахід». Власне, наразі тут працюють поліцейські, територія довкола будинку обгороджена стрічкою, і на подвір'я будинку нікого не впускають. Ушкоджена квартира на 5-му поверсі. Будинок цегляний, тож з наслідків у сусідніх квартирах повибивані шибки. На щастя, загиблих та постраждалих тут немає. Місцеві жителі кажуть, що вночі фактично скочили на рівні ноги від гучних вибухів. Загалом у Києві відомо про падіння уламків у 5 місцях. У Голосіївському районі Друзки поцілили в автомобіль. Також уламки впали на територію будівництва, внаслідок чого виникла пожежа. О 3-й годині ночі полум'я вдалося загасити. Також у Голосіївському районі уламок впав на 7-поверхову будівлю районного відділення товариства сліпих. Дуже сильно, я аж підскочила, це було десь 2 години і десь 2:10 отаку, з інтервалом хвилин 10. Так підскочила, що в мене больна нога, я так аж на ногу стала, що єлі-єлі розійшлася. Я прокинувся від звуку летючого шахеду. Так, я вам скажу, дуже незвично чути одне діло, чи то десь по там телевізору, на відео, і зовсім інше, коли на твій будинком пролітає. За декілька секунд почув постріл ППО, потім відповідно вибух. Я зрозумів, що типу так наші збройні сили таки збили. Також пошкоджено офіс меблевої компанії. В одній з кімнат частково вибило стіну. Мешканці сусідніх будинків кажуть, що для них це була найстрашніша ніч від початку повномасштабної війни. Дуже сильний, тому що все затряслося, і навіть в під'їзді, скажімо так, повідкривалися ті щочки. Дуже було страшно. Так далі, от це сильний такий грохот. Мій ребенок перший раз за всю війну почав плакати від страху. Їй 9 літ. І в тому ж таки Голосіївському районі на промисловому підприємстві спалахнули склади готової продукції. Полум'я розійшлося аж на 1000 метрів квадратних. Також на даху одного торговельного центру зайнялася пожежа. Я вам дякую, Ксенія. Це була Ксенія Павлишин. Вона включалася з Голосіївського району, який серед інших районів Києва сьогодні вночі був атакований російськими дронами. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні 54 дрони камікадзе. Оборонці українського неба знищили 52 ворожі цілі. За даними повітряних сил, це була наймасованіша атака шахедами від початку повномасштабного вторгнення. Звуки сирен розривали ніч майже в усіх українських областях. Дрони окупантів летіли з території Брянської області та Краснодарського краю. Загарбники спрямували їх на військові об'єкти та критичну інфраструктуру в центрі країни. Переважна більшість ворожих цілей була збита у небі над Київщиною та столицею. За даними обласної військової адміністрації, на Київщині внаслідок падіння уламків дрона пошкоджено приватний будинок і заклад харчування. Крім того, від решток ворожого залізяча спалахнула пожежа в лісі та загорівся причіп вантажівки. Ще одну автівку пошкоджено. Російська армія завдала удару і по одному з інфраструктурних об'єктів – Житомирщини. За попередніми даними, тамтешньої обласної адміністрації минулося без жертв і постраждалих. В оперативному командуванні «Південь» припускають, що цієї ночі російська армія могла використати для атаки шахеди з нової партії.
Двоє загиблих і троє поранених на Харківщині. Напередодні росіяни вгатили по селу Шипувати Куп'янського району. Загинула літня жінка, поранений чоловік. Ще один літній чоловік загинув у селищі Дворічна. Дві пенсіонерки поранені в селі Фиголівка та Циркуни. Окупанти протягом доби завдали авіаудару на околицях Кислівки. Під артилерійський та мінометний обстріл потрапили ще 9 населених пунктів. Били і по Вовчанську. У місті пошкоджені житлові будинки, паркани, господарські прибудови, будинок культури та адмінбудівля селищної ради. Кількість жертв російського терористичного удару по Дніпру 26 травня збільшилась уже до 4. Серед загиблих, крім перехожого, який був в епіцентрі вибуху, лікар та співробітниця розбитої поліклініки, а також працівник сусідньої ветеринарної клініки. Експерти ідентифікували фрагменти тіл, виявлених, на місці трагедії. Нагадаю, позавчора, після неспокійної ночі, коли Дніпро потерпав від ракетних ударів, близько 10:30 ранку окупанти вдарили по місту ще й Іскандером. Поцілили в поліклініку та розташовану поруч ветеринарну клініку. Одразу на місці трагедії виявили тіло 69-річного перехожого. Понад 30 людей травмовані. 13 з них досі в лікарні, 5 у важкому стані. Серед них двоє дітей. Протягом ночі росіяни двічі обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Потрощено 6 приватних будинків та 2 господарчі споруди. Пошкоджено газопровід та лінії електропередач. Люди кажуть, за останні 10,5 місяців не пам'ятають практично жодного тихого дня. Приміром, днями терористи накрили артилерією приватний сектор у прибережній зоні. Від чергової атаки в одному з дворів сталася пожежа. Пошкоджено 7 приватних будинків. Знову обірвані електродроти та побиті газопроводи. Розповідає Софія Богуцька. Зранку російські окупанти двічі вдарили по Нікополю з важкої артилерії. Один зі снарядів влучив прямісінько у фундамент приватного будинку. Тут одразу стався витік газу. Вдома нікого не було. Я був на роботі, сусіди мені позвонили, сказали, був прильот. І прильот прийшов в цю частину дому, винесло вікна, фронтон, кришу, і як бачимо, що тут повністю стіна, вся цегла одійшла від будинку. Володимир уже кілька днів на своєму подвір'ї прибирає наслідки російського обстрілу. Каже, двір був ущерт засипаний будівельним сміттям. Паркан же просто зірвало і винесло на інший бік дороги. Паркану не було зовсім, все пішло туди на город до сусідів. Тут взагалі не ворот, нічого. Це ми своїми силами все самі зробили. Поранило двох котів, один не вижив. Володимир розповідає, родина з двома дітьми мешкає в іншому місці, але тут мала бути дружина. Жінка приїжджає сюди додому, навідується, за домом присматрює. Просто в неї був вихідний і якось отак от нам пощастило, що нікого тут не було, бо в цей же час і прилетів снаряд сюди. Якої сили був вибух, відчули сусіди Володимира, які були вдома. Металеві вхідні двері до будинку аж покрутило. Ми сиділи отут за стіною в коридорі. Воно як рвануло. Мені казали, що вдома так жався, а тоді розжався. І полетіли стекла, і тут рвануло, зірвало газову трубу, а вітер в нашу сторону. Вікна вже немає. Пані Наталя каже, перед тим російські окупанти поцілили в їхню сторону о 7 ранку. Неподалік прилітало і минулого літа, та цей раз був найстрашніший. До чого страшно було? Я заїкалась, мене взагалі трусили. А потім думаю, що воно там лежить? Ото. А то, оказується, забор, який був між нами, його отако. І це лежало отут. От. Дим був страшний. А у пана Ігоря того ранку ледь не згорів будинок. Снаряд із важкої артилерії розірвався над гаражом. Пожежники тушили полум'я, розтягували все, що горіло. Хлопці молодці, дві машини було, відреагували дуже швидко. Ну, молодці. Якби не вони, то воно б полум'я могло і на дом перекинутися. У будинку вибиті вікна та посічені осколками двері. Чоловік у той час був на роботі і вцілів. Осколки, ви бачите, які в діаметрі дірки 6-7 сантиметрів до 10. Якщо це попадає в людину, розірве. А от цей готель у прибережній зоні Каховського водосховища російські терористи обстріляли вже в 6. Та пан Владислав все одно тут на охороні. Оце от дірка одна, що була,
нова з'явилася, і туди в хоздвір. Ховаємося, як можемо. Вон Кам'янка, вон Водяна, туди Енергодар. Як надовго? Все рядом. 4-5-6 кілометрів розстояння. Протягом останніх кількох тижнів безпекова ситуація на Нікопольщині погіршилася в рази, каже очільник районної військової адміністрації. Росіяни перейшли на ранкові та денні обстріли і б'ють по житлових кварталах, коли на вулицях є люди. Крім того, окупанти почали активно використовувати безпілотники для ураження мирних жителів. Класика скидів – це третій «Мавік», мабуть, з підвісами ВОГів або гранат ручних. А є в них ФПВ-дрони, які працюють як дрони камікадзе, і є дрони камікадзе, побудовані на крилі. Наскільки нам відомо, туди заїхала прямо окрема одиниця бойова, яка займається саме крилом і небом. За 10,5 місяців від постійних обстрілів Нікопольського району пошкоджені 2700 приватних будинків та понад 600 багатоквартирних. 222 місцевих жителі зазнали поранень, серед них 6 дітей, 44 людини загинуло. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Одну людину поранено напередодні внаслідок ворожих обстрілів деокупованої частини Херсонщини. За даними тамтешньої обласної військової адміністрації, за минулу добу російська армія обстріляла регіон понад 70 разів. По мирних населених пунктах ворог випустив майже 350 снарядів з артилерії, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Зокрема, 11 снарядів поцілили по обласному центру. Пошкоджено освітній заклад і завод. За минулу добу російська армія вбила ще одного мирного жителя Донеччини. Три людини поранені. За даними обласної військової адміністрації, артилерійський обстріл забрав життя цивільного в Костянтинівці. У місті пошкоджено майже 20 приватних осель та комунікації. Дві людини поранені в Кураховому, де ворожа артилерія також поцілила по приватному будинку. А надвечір російська армія запустила ракету «Іскандер» по Краматорську. Удару зазнав цех заводу. Минулося без жертв. Загалом за вчора окупанти завдали по Донеччині майже 20 ударів. Під ворожий вогонь потрапили 15 населених пунктів області. Потрощено або знищено понад 40 цивільних об'єктів. Кожен, хто працює на країну-агресорку, прямо чи опосередковано буде заблокований. А санкції, накладені Україною, будуть синхронізовані з обмеженнями у вільному світі. На цьому у вечірньому зверненні наголосив Володимир Зеленський. Напередодні президент підписав указ, який запроваджує обмеження проти 220 компаній та більше як півсотні фізичних осіб. Йдеться не лише про російські, а й про білоруські компанії. Це підприємства, що обслуговують війну, наголосив президент. Коли Росія починала цю агресію, там дивились на світ, як на себе, то дзеркало. Там думали, що нібито усі в світі такі ж цинічні, нібито так само зневажають людей, як господарі Росії. Але світ, інший світ, допомагає нам захищати життя. І кожен, хто йде проти світу, стане маргіналом. Росія нічого не здобуде і все програє. Разом із тими, хто ще якось намагається їй допомагати в терорі. Ми продовжимо наші санкційні кроки, і на черзі є нові санкційні пакети, ще більш масштабні. Крім того, у вечірньому зверненні Володимир Зеленський подякував за допомогу в захисті України Фінляндії, Німеччині, Канаді та Ісландії. Ми вам теж дякуємо за увагу, і наш наступний випуск буквально за 15 хвилин. А марафон «Єдині новини» триває.